Слава Богу! Маємо досить гарний час. Найбільше щастя – це бути в Домі Божому і слухати Його голос. Я хотів би поділитися Господнім Словом Євангелія Марка. Це 13 розділ, 32 віршик. Про той час і день або годину не знає ніхто. Ні ангели на небі, ні син, а тільки отець. Стережіться, пильнуйте, моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу кожного його діла, і сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться увечері, опівночі, чи як заспіває півень. Чи вранці, що коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячим. А що я вам кажу? Кажу усім, пильнуйте. Читаючи відривок із життя, про те Ісус говорив до учнів. Як хтось звернув увагу, тут було написано, 4 рази повторюється слово одне, яке було сказано, пильнуйте. Наше життя складається з того, що людина так складена, заложено Богом, все своє життя треба бути пильному. Просто, знаєте, жити і розслаблятися в християнстві не можна. Тому Ісус сказав, знаючи, що часу, коли прийде Син Людський, ніхто не знає. Ви знаєте, я і ви не раз чуєте багато, хто говорить, от вже останній час, от вже Ісус прийде. І знаєте, ми можемо тільки наближуватись до того часу, але ніхто його не знає, коли він стане. Можна дивитися на ознаки, можна дивитися на те, що сьогодні робиться в світі, але просто казати, ще не скоро прийде Господь. І як тут сказано було, дано рабам владу в домі над рабами, але сказано Ісусом, що Він дав цим рабам владу, щоб кожного його діло і сторожеві час, щоб він пильнував. Ви знаєте, в мене колись в житті була одна ситуація, це пройшло 10 більше років назад, нас там пограбували в сараї, і я думаю, я все-таки підсліджу, хто це робить. Бо це робила людина, яка там жила, маючи ключа, і вона, знаєте, собі приходила, і я знайшов той інструмент, яким там зломували. І знаєте, я пильнував. Мені дружина каже, та лязь спи. А я кажу, ні, я все-таки буду старатися знайти. Я приходив в 12 годин, знаєте, я приходив в 3 часа. Думаю, в 4 часа все-таки людина вже знає, що всі сплять, сильний сон. І знаєте, вся була причина в тому, я пильнував. І та людина, яка мала ключ, він теж пильнував. І він знав, що хтось за ним слідкує. І знаєте, мені так не вдалося декілька днів, і так не вдалося це знайти того чоловіка, який це робив. Біблія говорить так само сьогодні до нас, щоб ми були пильними, бо хтось ходить за нами і пильнує. І там є в Петра написано, пам'ятаєте? Диявол ходить, як риковуючий лев. Ви що робіть? Пильнуйте. Я навіть дословніше це місце прочитаю. Петра в 5 розділі написано так, 8 віршик. «Будьте тверезі, пильнуйте, бо ваш ворог, диявол, ходить і речить, немов лев, шукаючи кого поглинути». Це хижий звір, який нападає, знаєте, коли? Коли не очікуєш. Так само диявол, коли людина розслаблена, не пильнує, тоді приходить проблема. І Ісус говорить, чоловік, який, відходячи в далеку дорогу, він дав владу і поставив сторожа, і сказав, ти повинен пильнувати в домі, бо не знаючи, який час. Тут він не сказав, що я прийду там ввечері, чи я прийду після обіду. Тут сказано час, коли людина не думає, що може прийти. І є різні ситуації в житті, коли людина не пильнує, що скаже комусь. Знаєте, це теж треба пильнувати над словом. Давид теж говорив, знаєте, мені подобається Псалм, я 39-му звернув увагу, читаючи
39-й псалом, 2-й віршик. «І сказав, пильнуватиму мої дороги, аби не грішити своїм язиком». І далі каже, «Я вставлю уздечку в мої уста, поки нечистивий переді мною». Представте, такі гарні слова. Давид сказав, «Я пильнуватиму завжди, поки нечистивий переді мною». Ви знаєте, як часто буває, люди не пильнують, і можна багато що говорити з людьми, які не знають Бога. І щоб не получилися потім ті слова, які ми їм розказуємо, вони були проти нас. І Давид каже, я пильнуватиму, що я говорю своїм язиком. На жаль, багато людей сьогодні не пильнує, просто каже, я так сказав, не подумав. Біблія говорить, що треба пильнувати. І Давид, представте, ви знаєте, що таке вставити уздечку в рот? Мені колись приходилося в селі ходити за конем і вигорювати. Ви знаєте, конь не слухається тоді, коли ти не втримаєш ту уздечку. Як коли ти дьорниш, він стає і зразу... Чому? Тому що йому неприємно. Він запражений в уздечку. І ти можеш ним право, вліво руководити, куди він може йти. Сьогодні Біблія говорить, що нам часто буває, коли ми хочемо з кимось щось поділитися, комусь щось сказати, знаєте, стоїть питання. Думай, про що ти говориш з людьми. І з ким ти ділишся. Є в Біблії написано, в притчах, каже, навіть те, що ти можеш сказати в потаємній кімнаті, і воно може перенестися для тебе. Ви знаєте, не раз я бачу, як буває навіть сусіди, ви так думаєте, що вони за вами, вони слідкують. Вони слідкують і все чують, що ви говорите, про кого ви говорите, про що ви розказуєте, кого ви осуджуєте. Бо знаєте, сьогодні вікно відкриє і можна чути, хто що говорить. І тому Біблія говорить, час сьогодні пильнування. Пильнування – час в тому, що ми не знаємо, коли нас Господь повернеться. І вся причина буде в тому, що людина не готова, бо вона не пильнувала. Вона не знала, вона собі розслабилася, живе своїм життям. Але тут написано, каже, ну ви пильнуйте, бо не знаєте. 4 рази повторюється в цьому місці, каже, бо несподівано. Те, що людина не очікує, воно може прийти. Луки, тут ще написано, Ісус говорив також про останній час в 21 розділі, 36 віршику. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоб могли ви уникнути усього того, що має відбутися, і стати перед Сина людського. Зверніть увагу, Ісус, попереджуючи віруючих людей, каже, тож пильнуйте постійно. Хтось стає питання, а скільки пильнувати? Постійно. І тут сказано, щоб ви і моліться, це є те, що сьогодні дано християнин. Молитися і пильнувати. І на що я звернув увагу? Щоб ви могли уникнути. Представляєте, той час, який прийде незгадано, а ви можете той час уникнути. Тому що ви озброєні. Чому? Тому що ви пильнуєте. Ви знаєте. Ми сьогодні бачимо подібні ці ситуації, що робиться на землі. Ми розуміємо, в який ми сьогодні живемо лукавий час. І диявол, написано, ходить поглинути кого? Тих, хто знає Бога. Хто не пильнує. І тут сказано, каже, щоб ви могли уникнути і стати перед Сином людським. Тобто, коли ти готовий. Ви знаєте, кругом, наше життя так складене, кругом, де ми виходячи з дому, ми повинні пильнувати. Ми, сидячи за кермом, ми повинні пильнувати. Так не може бути, що людина не пильнує. А знаєте, коли не пильнуєш, ти порушаєш правила дорожнього руху. Коли людина не пильнує в християнстві, вона порушає закон Божий. Вона починає грішити. Як Давид казав, Господи, я хочу, щоб мої уста пильнувати над ними, якщо навіть треба цю уздечку вставити. Коли хочеться сказати, прикузи язика, не говори краще, бо ці слова можуть бути проти тебе. І тому Біблія говорить до нас, в Євреям є написано ще одне місце, 12 розділ, 15 віршик, пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті. Представте, можна приходити в церкву,
Можна думати, що в мене все нормально, але можна проводити час не в пильності. Хтось може навіть, тако скажу прямо, проспати в зібрань. І прийде і спитається в тій людині, про що проповідувалося. Ну, говорили, браття, а про що саме? Людина не попильнувала. Такий приклад дуже гарний. Апостол Павло проповідував до півночі. І пам'ятаєте, один чоловік молодий, який не попильнував, він собі там сидів, навіть подумати, куди ти сів? На підоконі. І заснув. Добре, що там був Павло, який потім пробудив від тої смерті. І сьогодні для нас даний час, і Ісус говорить, пильнуйте, бо не знаєте, якого часу прийде Син Людський. Це не то, що знаєте, ми знаємо, що там завтра станеться так і так. Ми цього не знаємо. Тут так написано, ніхто не знає цього часу. Не ангели, ми, знаєте, якщо вам хтось буде говорити, що от завтра прийде Христос, це неправда. Бо ніхто не знає. Так написано, ніхто не буде знати. І це станеться несподівано. Це не так, що от сказали, все, Ісус зараз через декілька годин прийде. Це станеться несподівано. Як в митьок, як включаємо світло. Раз і запалилось. Так буде пришествие Сина Людського. Тому Ісус сказав, кожний день наше життя повинно бути в пильності. З ким ми говоримо, з ким ми дружимо, з ким ми маємо спілкування, пильнувати постійно. Пильнувати, як наше життя перед Божим лицем. Бо знаєте, в церкву вроді би прийдеш і Боже Слово послухаєш, а вийдеш з церкви і зовсім інше життя. Якби те слово, яке ми получаємо, сіється в нас, ми просто приходимо, воно потім вивітрюється. Тому Христос сказав, дивіться, щоб не було це слово посіяне при дорозі. Щоб потім лукавий не прийшов, не вкрав це слово. І тут написано, каже, пильнуйте, бо ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби не наробив прикрущів, коли впустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Оцей корінець буває часто, знаєте, є такі люди, які люблять за всіх комусь щось розказати. І цей корінець, він потім, знаєте, вселяється. І про ту людину, яку ми, може, і не знаємо її життя, а ми про неї погано думаємо. Бо той корінь горький прийшов від когось, ми почули, ми прийняли це слово. Хай Господь дасть нам мудрості пильнувати навіть в таких ситуаціях. І тут написано, каже, щоб ніхто не був позбавлений. Ви представляєте, що таке бути позбавлений Божої благодаті? Це те, що ти не заслужив, Бог забере від тебе. Бо ми, ніхто із нас не заслужив спасіння. Повірте, через жертву Христа ми сьогодні є окуплені і оправдані Ісусом Христом. Хтось не скаже, я такий був добрий, Бог мене спас. Ні, через жертву Христа ми получили прощення наших гріхів. І тут написано, щоб ми пильнували, не були позбавлені цієї Божої благодаті, щоб цей корінець, це може бути небагато. Маленький корінець, а він гіркоту буде приносити. Ви знаєте, буває часто, ми буває якусь додаємо в страву і додаємо щось таке гірке. Повірте, в тій страві ми його знаходимо, той смак. Не раз буває, дружина додавить, знаєте, таку траву, і ти відчуваєш ту гіркоту, і кажеш, ти додавала? Да. Бо вона гірка. І тому Біблія говорить, для нас, каже, щоб нам не бути і не наробити цих прикрущів, не впустити цей гіркий корінь, і щоб не опоганитися ним. Це кожен із нас повинен пильнувати. Я не можу за вас, ви не можете за мене. Я не можу вас заставити слухати Боже Слово, ви самі повинні відкрити своє серце. Коли ви чуєте Господнє Слово, це не браття проповідують, повірте, те, що було прочитане, можуть браття переказати це Слово, але це сам Господь говорить до нас. Через своє слово. Ісус сказав, ви не знаєте часу. А не знаючи час, це не можна, знаєте, собі сісти і розслабитися. Все, я не знаю часу, коли Христос прийде, я собі живу своїм життям. Ні, це пильнування. Це так, як ти виходиш на дорогу, і ти не знаєш. Але ти пильнуєш. І тому і в Матвія написано так же само в 24 розділі всі місця, дивіться, про які Ісус говорив до в цих Євангеліях вони всі говорять про пильнування. Отож, пильнуйте, бо не знаєте того дня, коли прийде ваш Господь. Вся причина в тому, що ми не знаємо цього дня.
Ми тільки можемо догадуватися. Ми можемо тільки дивитися на признаки і думати, о, оце вже останній час. Особливо, знаєте, звернувшись увагу, так би, якби так постійно проповідується за останній час. І це особливо 30-40 років цих останніх. Постійно говориться за прихід Ісуса Христа на землю. Але якби так людина знала, що ще тих 40 років пройде, я думаю, що кожен би, може, жив би своїм життям, як йому подобається. Але Біблія для нас говорить, що ми пильнували кожний день. Коли ти пильнуєш, ти озброєний. Ти готовий. Тоді не може той рикаючий лев ходити і щоб поглинути, бо ти не в пильнуванні. І ми будемо молитися, я ще прочитаю притч, 23 розділ. Соломон говорить, але так, якби від Божого ім'я, сину мій, дай мені твоє серце, і твої очі нехай пильнують за моїми дорогами. 23, 26 вірш. Зверніть увагу, Соломон звертається до людини, яку законно називає сином. Це не проста чужа людина. Це син, і він говорить, і я так думаю, що як ми сини і дочки, Біблія говорить до нас, сину мій, твоє серце віддай мені. Тобто те, що повинно належати твоє життя в Божих руках. І каже, пильнуй за моїми дорогами. Це те, що тут написано. А Господь благословить нас бути пильними і завжди молитися. Бо не може бути, щоб людина не пильнувала і пройде таке життя, що враз станеться несподівано. І тоді чим ми пристанемо перед Богом? Хай Господь благословить нас і дасть нам кожний день, як тут написано, пильнувати за своїми дорогами. Пильнувати за своїм язиком. Пильнувати, з ким ми спілкуємося, з ким ми говоримо. Щоб ці слова не були проти нас. Бо є люди, знаєте, можуть, ми можемо з ним розказати, а вони можуть потім використати те слово проти нас. Тому тепер думайте і пильнуйте, з ким ми маємо діло. Ми можемо тільки відкрити своє серце і своє життя перед лицем Бога. Відкрити йому і сказати, Господь, ти знаєш все, тобі все відомо, але людям сьогодні відкритися сказати. І то не всім, повірте, є таким, що ми можемо сказати, а вони просто перекрутять те. Хай Господь нам допоможе бути пильному і завжди молитися. Бо написано, не знаємо часу, коли прийде наш Господь. Ми не знаємо. Тут написано, бачите, дається таке слово, ввечері, опівночі або під ранок, коли співають петухи. Цей час, коли людина не думає, коли це може статися. Хай Господь нас благословить, а йому хай буде слава. Амінь.